Не можна підмінювати ідеологічних високих цінностей грошима. Преміями. Преміями. Гроші лежать в одній площині, ідеологічні заходи лежать в іншій площині. Люди наші з вами святі, закривавлені, потребують натхнення. І коли вони будуть дивитися, як крокують наші воїни, наші звитяжці і наші герої, вони будуть чутися сильними. Українці зараз знесилені журбою, цитую Івана Франка. І роздерті сумнівами. Але коли вони побачать сильну, потужну армію, яка тримає небо України вже 5 років у своєму рішучому крокові, то вся нація починає вірити у себе. Частина. А не в ту тисячу, які її кинуть. Звісно, треба дати і допомогу, і соціальний захист тому воїнові. Але треба розуміти і про честь того воїна, як у мега-заході, який називається парад. І тут московити ні до чого. Чи копіюємо ми, чи не копіюємо, ми просто маємо показувати нашу силу. І ця сила працює насправді на зміцнення українського духу. Чим можна побороти капітал? Капітал можна побороти тільки силою духу нації. Які сьогодні країни в світі панують? Ті країни, які мають дуже потужні армії. Які країни мають потужні армії? Ті, які довіряють собі. І ті, які воюють і здобувають сильні держави. Ми отримали від Господа ще один шанс здобути в цій національно-визвольній війні державу. Зе поки що пригальмувало цей шанс. Але ми здобудемо неминуче. І воїни вийдуть на парад обов'язково.